Частина різдвяних свят уже позаду, тож пора задуматися, коли та куди можна з користю віддати цьогорічну ялинку. Свідомі львів'яни уже роками долучаються до правильної утилізації новорічних красунь. Цей рік не виняток. Масовий збір в мерії анонсували на 22 та 29 січня. Саме тоді дерева можна залишити просто біля сміттєвих контейнерів. Всім мешканцям ми рекомендуємо і закликаємо їх до того, аби ялинки вони розбирали в суботу, коли зазвичай зрештою прибирається квартира і такі речі відбуваються, і люди знаходяться вдома. Ялинку виносите на сміттєвий майданчик, тільки в жодному випадку не викидати її в сміттєві контейнери. Ялинки поставити поруч контейнерного майданчика. Ми дуже просимо, аби максимум всіх прикрас, які є на ялинках, познімати. Біля будинків, які обслуговують ЛКП, ялинки забиратимуть 24 та 31 січня, а для тих же, хто поспішає або навпаки не квапиться віддати свою вічно-зелену, 15 січня та 5 лютого з 11 до 15 години у кожному районі Львова працюватимуть мобільні пункти збору. Адреси ви бачите зараз на екрані. Ялинки постійно приймаються в парку знесіння, на господарському майданчику в домівці врятованих тварин, тому що там вони будуть корисні насправді для господарської частини і догляду за тваринами. І так само абсолютно в будь-який день в робочий час можна ввести свою ялинку на базу Зеленого Львова на Замартинівській 167А. І ще однією локацією, доступною щодня, є станція компостування на вулиці Пластовій, 13, де й перероблятимуть новорічні дерева на компост. Усі ялинки будуть подрібнені на дробарці у щепу, що є надзвичайно важливою складовою компосту. Цей зелений компост можна використовувати в сільському господарстві, в лісництві. Також він буде дуже корисний для лохини та у виготовленні виробництві орхідей. Кожен бажаючий зможе придбати собі ту кількість, яка йому необхідна для його потреб. Також будуть висаджувати дерева в усіх парках міста Львова. Зелені відходи так могли би спалюватися, але це насправді не дуже правильно, тому що ми таким чином збільшуємо кількість вуглецю в атмосфері. А компостувальна станція дає нам можливість утилізувати зелені відходи, коли вуглець лишається в ґрунті і більш після того стає поживою для нових рослин. Тож цьогоріч усі зібрані хвойні підуть на компост, а в майбутньому на добриво, що значно корисніше, аніж попередня традиція спалювання. Богдана Струк, Марічка Драбич, Мирослав Пархомик, Тарас Повалений. Правда, тут Львів.